Якщо нема ані сірників, ані запальнички, можна розпалити вогнище за допомогою власної сечі. Спершу захист, потім вода, потім їжа. Якщо будете готувати довго, позбудетесь поганих бактерій. Хочеш вижити? Правильно розставляй пріоритети. Правила виживання. Пригоди можуть бути небезпечними. Зберігайте спокій, коли налякані. В дикій природі з Беаром Грілсом та дике виживання. Тварини адаптуються, щоб вижити в екстремальних умовах. З 26 серпня на телеканалі Меха.